Тим часом під стінами парламенту тисячі аграріїв вимагали зняти з порядку денного законопроекти про ринок землі. Чому люди проти, розкаже Даніл Снісар. Дві сцени на одній площі. Зранку під парламентом одночасно два мітинги протилежних таборів. Із майданчиків один одного перекрикують прихильники й опоненти законопроєктів про ринок землі. Навпроти малочисельної акції прихильників продажу землі кількатисячний пікет українських аграріїв прийшли вимагати від депутатів, щоб ці не розглядали законопроєктів про земельний ринок, запропонованих урядом і профільним комітетом. Ми виступаємо категорично проти того, щоб українська земля продавалася, або хоча б українські олігархи мали право купувати українську землю. 213 тисяч гектарів в одні руки – це ненормальна норма, і її треба зупинити. Чого ми сьогодні тут і чого ми вимагаємо? Ми вимагаємо скасування всіх земельних законопроєктів. Все цей законопроєкт, він розроблений під олігархів, під іноземців. І ця земля у нас йде. Україна останеться безземельною. І українці остануться. І це дуже велика тривога, за чого ми сюди прийшли. Учасники пікету кажуть, саму ідею земельної реформи підтримують. Запитання до механізмів її реалізації. Оптимальний варіант – це передача земель сільським громадам, тих державних земель, які є. Це залишити частину земель для продовольчої безпеки країни, а власне ринок земель приватної власності, тобто це землі, які ми називаємо паями, допустити між учасниками ринку, якими мають бути саме громадяни України. На думку фермерів, від впровадження ринку землі програють і самі власники ділянок. Без контролю вартості паї продаватимуть за безцінь. Головний міф, що земля буде коштувати 10-20 тисяч доларів за гектар. Цінність землі визначається тим доходом, який вона може приносити. На сьогоднішній день цей дохід доволі невеликий. І повірте мені, що слова про десятки тисяч доларів за гектар – це відверта брехня. Насправді пропонують від тисячі до двох тисяч доларів за гектар. Великі крупні холдинги, зарубіжні, які працюють під дахом Міжнародного валютного фонду, будуть отримувати пасивні доходи, а українці не матимуть стратегічного локомотиву, стратегічного ресурсу для того, щоб врятуватися від злизнів і голоду. Конфедерація профспілок України вважає, що українська земля повинна належати або українській державі, або українським громадянам. І це повинен бути ресурс для створення вертикально інтегрованих компаній, як у Китаї, як у інших потужних аграрних, аграрно-промислових країнах. Законопроєктів про ринок землі на сьогоднішньому засіданні депутати не розглядали, та з порядку денного Верховної Ради їх не вилучили. Сьогодні вдалося убрати з повістки дня законопроєкт ринку землі. Но завтра ця угроза опять наближається. І завтра вони ставлять в повістку дня пакет законопроєктів о продажі української землі. Позиція нашої команди, опозиційної платформи «За життя» однозначна. Сьогодні в таких умовах ні в коєму випадку не можна продавати українську землю. І ми требуємо, щоб тільки після всеукраїнського референдуму цей вопрос був винесений в парламент. Щоб не допустити винесення проєктів закону про землю на розгляд, уже завтра під стіни парламенту аграрії знову вийдуть на акцію протесту. Даніл Снісар, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер».